Він глушить сигнал FPV і всіх дронів, які літають над головою наших захисників. Це дуже, дуже забезпечує безпеку наших захисників. Тобто дрон не долітає 250 метрів до позицій і 250 метрів над головами. Він купольний, рахується як парасолька, він прикриває наших героїв, наших захисників. Дрон падає, і то, що він несе, падає. Цей автомобільний рахується РЕП, який ставиться зверху на кришу автомобіля. І хлопці або ранених перевозять, або боєприпаси перевозять. Це такі, які наші використовуються міньори-сапьори. Вони до рюкзака його кладуть, беруть по 12 мін на велосипед і йдуть до місця призначення. 10 ось таких засобів радіоелектронної боротьби передадуть адресно військовим, розповідає голова благодійного фонду об'єднані з Хмельницького Олег Дідух. Ми закупили партію, ми закупили 53-та, 54-та, 66-та Мансура, Шейха Мансура, 126-та, 122-га і, не буду далі казати, розвідка наша. Головне управління розвідки ми теж передаємо. І ССОшникам, підрозділам. Загальна сума, на яку закупили РЕБи – 50 тисяч євро, каже Олег Дідух. Цю суму вдалося за тиждень зібрати польським партнерам фундації «Залізна». Ми знайшли козаків, які ці виготовляють. Не буду оголошувати, бо тому що росіяни, вони тільки пильнують, де їх і що. Закупили 10 РЕБів. Ціна одного РЕБа – 145 тисяч 500 гривень. Це велика сума. Для нас, це українців, це непідйомно, це самошедші гроші. Вже завтра ці РЕБи поїдуть на фронт до наших захисників. З його слів, загалом благодійний фонд опікується 22 підрозділами Збройних сил. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.